Спортсмен виконує ще й четверту форму. Оцінка
знаходиться 14 років один учасник Петренко Анастасія. Сама більша. І не сама найбільша. Сам Ніколай, смотрите. Категорія 15 років. Дзюба Павло, Фоменко Олександр. Готується остання категорія, 16 років, один учасник. Оцінка 5-0. Запрошується Фоменко Олександр. Запрошується останній учасник чемпіонату, 16 років, Кутрак Анастасія. Thank you.
6-0. Зараз наприкінці змагань я хочу запросити для показового виступу кращих дівчат наших гостей для показового виступу синхронного виконання третьої форми. Будь ласка. Поединок только твой, больше ничей. Спокойно перед боем собери волю в кулак. Зрителям побольше подари жарких атак. Сегодня ты с надеждой, как всегда, встретил рассвет. На хорте не бывает никогда легких побед. В азартном поединке ты ведешь, схватка идет. Победа будет, если ты пойдешь только вперед. Хорти вперед за победой, в спорте полет над планетой. Будет пылать твое сердце. Отож, готується церемонія нагородження у суді останні підготування, а я на сцену запрошую Радюк Олександру, ученицю 10 класу Київської інженерної гімназії, яка дарує вам своє пісенне вітання. Сіяла добро, наче зерна,
Учасникам, нашим спортсменам, будь ласка, займіть місця в залі. Ми сидимо не на підлозі, а на стільцях. Я ще раз нагадую спортсменам зайняти місця в залі. Процедура нагородження буде наступною. Судді будуть називати прізвище, ім'я учасника. Тим часом він підходить на сцену, отримує приз, грамоту і залишається на сцені. Всі мене почули? Отож, оголошується церемонія нагородження. Для нагородження я запрошую на сцену директора Київської інженерної гімназії Рудея Дмитра Юрійовича. Вітаємо. На сцену. Вони будуть получати молодші на сцену. Також ми запрошуємо голову нашої суддівської колегії, це Трібель Петренко Богдана Надрійовича, вибачте. Так. Ну і, звичайно, допомагати буде Олена Олександрівна, будь ласка. І Сергій Миколаєвич. За перше місце Кубрак Анастасія.